Україні. Дорогі дівчатка, україночки, гості мого каналу, я рада вітати вас в себе на своїй цій рукодільній сторіночці на вишивальному каналі. Останнім часом, останні дні, починаючи з 24 лютого 2020 року, з цієї жахливої дати, яка розділила наше життя назавжди, на до і після. Нам всім дуже важко. Після того, як фашистська Росія напала на нашу велику, квітучу, незалежну, прекрасну державу, яка будує своє майбутнє. Ну, важко говорити про це все. Звичайно, цей час є жахливим, але ми всі повинні триматися. Перші дні я так само, як і багато інших дівчат, не могла вишивати, не могла заставити себе щось робити. Це все було дуже складно, дуже важко. Але перший шок минає, починаєш звикатися, якби це не було жахливо. Починаєш адаптуватися. І тому думаю, що ми всі повинні бути чимось зайняті. Хто чим? Допомагати, волонтерити. Ну, хто чим може займатися? Працювати кожен на своєму робочому місці. І в вільний час, звичайно ж, нам не потрібно відмовлятися від нашого улюбленого хобі. Нам потрібно пам'ятати, що все обов'язково в нас буде добре. Наша держава, наша Україна переможе. Переможе цю орду, цю божевільну навалу. Я навіть слів не можу підібрати. Ну, тобто це настільки все жахливо, що відбувається зараз. У нас час в 21 столітті, в центрі Європи. Таке варварство. Ну, ви всі... Всі про це все знаєте. Не хочу я цього говорити. Я знаю одне, що ми обов'язково переможемо. І настане цей день, настане перемога. А поки ми маємо триматися, берегти себе, берегти своїх рідних. І потроху займатися важливими для кожного справами. Ну і такою справою, звичайно ж, напевно, якщо ви на цьому каналі, для мене, для вас є рукоділля, є вишивка. Я вирішила знімати потрошку відео, вивести такий рукодільний щоденник. Не знаю, що в мене з цього вийде, але буду рада, якщо, може, комусь такі мої відео теж будуть цікавими. Буду в них ділитися своїми просуваннями. По можливості, звичайно, буду знімати, як в мене буде виходити. Тому що я дивлюся, зараз почала вже перші тижні, нічого ні до рук не йшло, ні до очей, крім новин. Але зараз трошки відволікають мене новини наших українських блогерів, вишивальниць. І тому і сама вирішила знімати такі невеличкі щоденники. Сьогодні у нас понеділок, 28 березня. І... зараз я хочу повишивати свою таку примітивну подушечку за схемою, за мотивами рисунків Уільяма Морріса. Ось така в мене буде вишивка. Вишиваю на п'яльцях. На минулому тижні я купила ось такі п'яльця, вони мені дуже сподобалися. Такі якогось невідомого виробника, але вони дуже міцно тримають тканину. Там така опукла поверхня, і внутрішня, і зовнішня. Ну і ось така у мене організація, такі у мене ниточки. Я вже розказувала про цей процес. Це такі старенькі ниточки ще з запасів, їм років 30, а може і більше. Може стільки, скільки мені. Ось. І ось так покажу вам. Має виглядати ця подушка. Ось такий візерунок. Це абсолютно простий, елементарний процес, але він мене дуже заспокоює.
Тож буду вишивати. І ділитися з вами. А це вже вечір того дня, того ж самого дня, понеділок, і ввечері я зараз вирішила продовжити свій процес, який я почала вишивати 10 березня, коли я вже зрозуміла, що треба щось робити зі своїм психологічним станом. Я вирішила вишити ось таку весняну прикрасу. Це буде така іграшка на Великдень чи просто на весну, на гілочки вербові. Це вінілова канва. І ось за 5 рукодільних вишивальних днів, скільки я там вишивала потрошки цей сюжет з книги французьких вишивальниць «Свята Франції», якось так вона називається. Я от оце навишивала, і тут мені лишилося ще білим вишити трошки. Ось так організований процес в такій коробочці. Зібрала собі ниточки. Всі ниточки по ключу. Деяких в мене не було, то я просто зробила бленди із сусідніх номерів. І ось такий гарний, така патріотична синичка виходить в мене. І ось такий має бути результат. Це фото з книжки. Я собі сфотографувала, тому що по книжці незручно вишивати. Сфотографувала собі схемку і вишиваю. Ось така весняна краса в мене має бути. Такий сюжет. Тут такий якби семплер до весняного, знаю, чи там якесь весняне свято. І ось тут ми, бачите, я вже вишила пару 20 хвилин, і в мене вже готові білі хрестики. Тобто всі хрестики в цій роботі вишиті, і лишилося мені тільки вишивати бекстіч. А сьогодні в нас уже 29 березня, чудовий весняний день. Сьогодні дуже тепло в Івано-Франківську. Майже 20 градусів. Сонечко, ну трошки дощик накрапав, але це весна. І, звичайно ж, і в природі, і в нашому житті обов'язково вона настане. А поки що ми готуємося до того, щоб її зустріти. Зустріти перемогу, зустріти весну, зустріти Великдень. Мріємо про це. Робімо все, що ми можемо для цього зробити. Пам'ятаємо, що позитивні думки матеріалізуються. І обов'язково все в нас буде добре. Зараз в мене видалося кілька вільних хвилин, і я вирішила продовжити робити бекстіч на цій мініатюрці. Маю надію, що невдовзі в мене вже буде готовий результат. Я вам його обов'язково покажу. Вечір 29 березня, і його я хочу присвятити вишивці своєї картини «Різдвяний затишок». З попереднього разу, коли я показувала цю роботу, в мене тут відбулися вже певні зміни. Позашивалися пробіли, з'явилася голівка кардинала. Ось ці іграшки більш такими чіткими стали. Дуже я переживала, як будуть ці вогники виходити, але бачу, що в результаті якби все відповідає скрину. Така реальна картинка получається. Голівка кардинала, от бачите, тут ще пробіли є, звичайно. Дуже мені подобається, як вийшло це таке підморожене скло. Дуже так затуманене, гарно виходить. Ну і далі я планую зараз повишивати цю роботу. Ось тут, як я вже казала, я вишиваю з програми Pattern Maker. Тут видно, що в мене вже синім кольором залито все, що вишито. Взагалі на цій смузі було 92 кольори. І зараз на цей час мені ще залишилося вишити 30. Я вишиваю їх в порядку зменшення. Ще покажу вам скрин цієї роботи. Ще раз, можливо, хтось не бачив повністю, як буде виглядати ця картинка. Не можу я нею натішитися.
Можливо, я себе занадто хвалю, тим більше, що я не професійний дизайнер, але дуже мені подобається. Спочатку мені дуже сподобалась ця картинка, потім мені сподобалось, як в мене вийшла схема. І зараз мені дуже подобається, як в мене виходить в результаті вишивка. Тож буду вишивати її. Ну, і також зараз я вам покажу, ось що я тут навишивала по бекстічу. Так в мене просунулася ця моя мініатюрка. Залишилося ще вишити бекстіч на квіточках. От цим я планую займатися сьогодні ввечері. Відволікаємося, розважаємося, як можемо. Ну, а це вже середа, 30 березня, і бачите, моя весняна картинка завершена. Відбекала я всі квіточки, надзвичайно задоволена цією роботою. Дуже вона мені підняла настрій і в процесі роботи, і зараз результат вийшов дуже гарний. Залишилося вирізати цю вишивку, оформити фетром це зворотню сторону. Ну і думаю, підлісик зробити, або свій звичайний такий блискучий, або виберу якусь таку жовтеньку стрічечку, якщо знайду. У мене немає, хіба що в магазин треба буде піти і оформити таку прикрасу на гілочки на весну. Зараз уже вечір 30 березня, і показую вам результат вишивки цієї картини моєї «Різдвяний затишок» за 2 вишивальні вечора. Я мушу сказати, що вишиваю я зовсім небагато. Ця вишивка, по-перше, дуже складна, ну, але можна бачити певні зміни порівняно з вчорашнім днем. Попідзашивалися і ведмедик, і тут біля кардинала голівка. Більш такими яскравими стали іграшки. Покажу вам сагу також. Знаю, що багато хто не любить, коли показують сагу, але я вишиваю по комп'ютеру, а тут я відмічаю тільки свій прогрес. Ось так я виділяю ту смугу шириною 40 півхрестиків. І в її межах тоді заливаю кольором кожну ниточку, яку я відшиваю. Тобто я намагаюся одразу відшити всю нитку на всьому полі в даних межах і потім залити її одночасно. Тут можна бачити, що я вже 116, насправді 117 днів я вишиваю цю картину. Тут один день не відмічений. За цей час у мене вже майже 37% готов. Вишиваю я не побагато, там 200-300, деколи дуже рідко буває 500 півхрестиків. Ну так, часу не вистачає, вишивка складна. Ну і взагалі я повільно вишиваю, якби я нікуди не гонюся, якби не спішу, мені головне в задоволення. Ну і так тут це все виглядає, як поступово замальовуються оці півхрестики. Це все така в мене медитація. Дуже мені подобається, як це все і на тканині відбувається, і тут в програмці. І так, ось так вам ще цей скрин покажу. Ось так. Ну і думаю, на цьому буду я завершувати цей такий свій невеличкий щоденничок. Тут 3 дні. Я думаю, вже не хочу робити дуже велике відео. Хочу побажати вам, дівчатка, всім натхнення, спокою, добра, миру. Все буде Україна. Пам'ятайте.